Полковнику відставці Андрій Гордієнко віддав військовій службі 33 роки. У 44-му воював кулеметником. Найбільше у пам'яті ветерана закарбувалося звільнення Західної України від німецьких окупантів. Я на передову попав в іюні 44-го року. Освобождав город десь такой у Львовской области, Рава-Русская. Вот, освобождал. Мы там потеряли батальон людей. Кстати сказать, запомнилось, вот, что люди встречали нас со слезами, понимаете, были довольны. А почему сейчас? Не знаю. Сергій Говорун служить за контрактом. Він водій військової частини 27-го реактивно-артилерійського полку. Зізнається, військову службу обрав насамперед з прагматичних міркувань, а згодом армію полюбив усім серцем. Свою життя з контрактною службою вирішив зв'язати, тому що це, во-первых, государственные гарантии, повністю пакет, стабільна оплата труда, нормований робочий день. В наше время это очень важно. Военная профессия, конечно, нужна, потому что быть защитником Родины – это очень почетно. Кроме того, любая ситуация может сложиться. Напередодні Дня Збройних сил України в обласній філармонії зібрались ветерани, діючі та майбутні військові. Їх вітали представники обласної влади. Дякували за те, що сьогодні в непростих умовах військові Сумщини зберігають спокій та витримку. Ви надаєте людям найкращі якості, які є. Це відданість країні, самовідданість, відвага, честь, слава. Сьогодні, ви бачите, головне наше завдання, щоб ті славні традиції, які є у вас, те, що ви робите, пам'ять, ветеранів, все передати молоді. Губернатор Сумщини повідомив майбутнім військовим, вихованцям Сумського кадетського корпусу, приємну новину. Ми домовилися з Віктором Януковичем, що готуємо документи, приміщення буде достатньо, є виховательський склад в кадетському корпусі, і там буде 1000 місць для того, щоб потім зробити у Сумах військову академію. Військовики не змогли залишити поза увагою складну суспільно-політичну ситуацію, яка склалася в Україні. Голова обласної ветеранської організації засмучений тим, що молодь, яка сьогодні виходить на вулиці, ставить під сумнів цінності та заслуги минулих поколінь. Да, выступили студенты, но студенты должны понять одно, что выступая и защищая только свои интересы, они забывают, что у нас еще есть ветераны, есть другие люди, которые, может быть, и не согласны с их поступками. Керівник обласної ради партії ветеранів Афганістану закликає мешканців області не реагувати на провокації політиків. То, что сейчас происходит в государстве, это полностью беспредел, я считаю, и анархия. Такого не должно происходить. Поэтому призываю всех соблюдать Конституцию и не вдавать никаких даже мыслей, провокаций, совершенных по отношению к нашей государственности и к нашей державе. Ті, хто багато років стояли на захисті держави, були у гарячих точках, кажуть, знають, що таке війна. Тому закликають політиків вирішувати будь-які спірні питання за столом переговорів. Дмитро Сімененко, В'ячеслав Кобиляков, АТВ.